Чехол для акустичної гітари безпека BAG-110AG – це надійний чехол серії Borsco Training Line, виготовлений з надміцного якісного нейлону Oxford Closs 600D. Особливістю даного чехла є утеплення, товщина якого 10 мм, для холодної пори року та для кращої безпеки інструменту. Внутрішня частина чехла посилена для захисту струн та бриджу, а по краях встановлені гумові протиударні накладки. Вже традиційно для даного виробника всі стики та шви чехла для більшої надійності посилені бортиками з ПВХ. Для вашої зручності передбачено дві великі кишені, одна розміщена зверху, інша знизу. Вони ідеально підійдуть для зберігання дрібних музичних аксесуарів і є достатньо місткими. Бокова ручка для транспортування максимально укріплена, а ще оснащена м'якою накладкою для зручності. Прекрасним доповненням є зручні наплічні ремені. Позаду чехла є функціональна петля для підвішування. Колір чехла чорний, що визначає його стиль, лаконічність та модерновий дизайн. З таким аксесуаром ви не залишитесь непоміченим. Це однозначно якісний та правильний вибір для вас та вашого інструменту.